Про те, як досягти миру, говорили сьогодні в Одесі. Там відбувся форум, ініціаторами якого виступили жінки України. Усе бачили наші кореспонденти. Близько 700 делегатів – жінки з південних регіонів України, Донбасу та вимушені переселенці. В Одесі їх зібрала національна платформа «Жінки за мир». Уже 3 роки представниці цього руху допомагають постраждалим від бойових дій на Сході та обговорюють шляхи вирішення конфлікту. Щоб нас услышали, щоб не тільки слышали, но і услышали нас, треба поворачуватися к Донбасу лицом і не ложити руку на сердце, а сердце на руку. И идти, надо восстанавливать соцполитику, надо восстанавливать мир. У роботі форуму взяла участь і засновниця платформи, народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. У промові зазначила, напередодні зустрічі політиків у нормандському форматі Україна, як ніколи, на перехресті в питанні встановлення миру. Тож треба голосно заявляти про свою позицію. И очень хочется сейчас продемонстрировать и показать всему миру, всем гражданам нашей страны, что людей мира, людей позитивных, людей, которые верят в свою страну, в нашей Украине гораздо больше, чем радикалов, псевдопатриотов. Те, кто и сейчас пытаются дальше своими партиями войны и агрессии сделать все, чтобы не допустить эффективного переговорного процесса 9 декабря в Париже. И поэтому нам как никогда, людям мира, необходимо объединить свои усилия, объединить все свои возможности, чтобы ни в коем случае не допустить вернути страну опять в пучину агресії, ненависті і бойових дій. У залі зібралися представники різних політичних формувань. Мовляв, навіть опоненти згодні. Треба якнайшвидше вирішувати конфлікт дипломатичними засобами. Накануні зустрічі нормандської четверки дуже важливо дати президенту меседж о том, что люди действительно в стремлении к миру его поддерживают точно так же, как и на выборах. У нас могут быть, мы можем не соглашаться по целому ряду вопросов, мы являемся политическими оппонентами по целому ряду ключевых для страны вопросов, но именно в вопросе мира очень хочется, чтобы это было действительно шагами реальными, не процесс ради процесса, а процесс ради результата. Результат – это восстановление в Украине мира и территориальной целостности. Після завершення учасники форуму одностайно ухвалили резолюцію. У зверненні до керівництва країни наполягають на мирному врегулюванні конфлікту на Сході шляхом виконання мінських домовленостей. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер з Одеси.